Привіт, друзі! У наших водоймах є риба, яку знає майже кожен рибалка. Маленька, колюча, але надзвичайно витривала і хитра. Це йорш звичайний. Його часто недооцінюють, але насправді він відіграє важливу роль у підводному світі. Сьогодні ви дізнаєтесь 10 цікавих фактів про йоржа, які вас точно здивують. Ареал проживання. Йорш поширений майже по всій Європі та частині Азії. В Україні його можна зустріти у великих річках, таких як Дніпро, Дунай, а також у численних озерах і ставках. Він віддає перевагу повільній течії або стоячій воді з мулистим дном або піщаним дном. Цікаво, що йорш здатний жити навіть у слабосолоній воді. Це робить його дуже адаптивним видом. Будова тіла та захист. Йорш має компактне, щільне тіло і велику голову з добре розвиненими очима. Але головна його зброя – це колючі спинні плавці. При небезпеці він розправляє шипи, і проковтнути його стає дуже складно навіть для хижака. Саме тому багато риб намагаються уникати його. Ідеальне маскування. Забарвлення йоржа сіро-зелене з темними плямами. Це дозволяє йому практично зливатися з дном. У каламутній воді або серед мулу він стає майже невидимим, що допомагає як ховатися від ворогів, так і підкрадатися до здобичі. Нічний мисливець. Йорш веде переважно нічний спосіб життя. Вдень він малорухливий і тримається ближче до дна, а вночі виходить на полювання. Саме в цей час його найкраще ловити. Він активно шукає їжу і менше обережний. Раціон і роль у водоймі. Йорш – типовий донний хижак. Він харчується личинками комах, дрібними ракоподібними, черв'яками і навіть ікрою інших риб. Через це він може конкурувати з такими видами, як лящ та плітка, а іноді навіть шкодити їх популяціям. Нерест і розмноження. Нерест у йоржа відбувається навесні, зазвичай у квітні-травні. Для цього потрібна температура води приблизно від 6 до 10 градусів. Самка відкладає десятки тисяч ікринок, які прикріплюються до дна або рослин. Молодь росте досить швидко, що допомагає виду виживати навіть у складних умовах. Розміри і тривалість життя. Йорш – невелика риба. У середньому він виростає до 10-15 см. Рідко можна зустріти екземпляри більше 20 см. Живе зазвичай 5-7 років, хоча в хороших умовах може жити й довше. Ловля йоржа. Для рибалок йорш – один із найпоширеніших трофеїв. Він клює практично цілий рік. Найкращі періоди – зима, особливо під льодом. Пізня осінь. Кращі наживки – мотиль, черв'як, опариш. Його легко впіймати, але важко зняти з гачка через колючки. Промислове значення. Йорш не є важливою промисловою рибою через невеликі розміри. Проте він має свою цінність. Його використовують для приготування юшки, як корм для хижих риб. У деяких регіонах його навіть ловлять цілеспрямовано. Витривалість і особливості. Йорш – це справжній виживальник. Він може жити в умовах, де інші риби не витримують. Низький рівень кисню, забруднена вода. Його тіло покрите слизом, який захищає від бактерій і паразитів. Види йоржів. Йорш звичайний – це найвідоміший і найпоширеніший вид. Йорш-носар. Носар – це риба з родини окуневих, близький родич звичайного йоржа. Його головна особливість – це витягнута, загострена морда, через яку він і отримує свою назву. Носар поширений значно менше, ніж звичайний йорш. В Україні це досить рідкісний вид. Він обирає чисту воду, піщане або кам'янисте дно, ділянки з течією, на відміну від звичайного йоржа. Носар уникає мулу і стоячої води. Особливості будови. Носар має витягнуте, струнке тіло, довгу загострену голову,
менше плям, ніж у звичайного йоржа. Також у нього добре розвинені органи чуття, що допомагає знаходити їжу навіть у каламутній воді. Його колючки виглядають менш масивно. Розміри. Носар трохи більший за звичайного йоржа. Довжина до 20 см. Іноді більше. Але через рідкість його не часто можна побачити. Спосіб життя – це донна риба, яка тримається ближче до дна. Носар активний переважно вночі. Вдень ховається серед каміння. Не утворює таких великих зграй, як звичайний йорш. Він значно обережніший і менш помітний. Вважається більш вибагливим до умов води. Носар – це не просто рідкісний йорш. Це унікальна риба, яка показує, наскільки здорова водойма. Йорш смугастий. Йорш смугастий – це прісноводна риба родини окуневих, поширена у басейні Дунаю та суміжних притоках. Вид має природоохоронний статус, вразливий і занесений до Червоної книги України. Через зменшення чисельності його лов заборонено. Зовнішній вигляд. Тіло видовжене, трохи стиснуте з боків. Слизьке на дотик через велику кількість слизових залоз. Голова велика, з довгим клиноподібним рилом. Рот нижній висувний. На зябрових кришках є шипи. Тіло світло-жовтувате, боки золотисті, черево сріблясте. Характерна риса – 3-4 темні переривчасті смуги вздовж боків і темні плями на спинному плавці. Йорш смугастий – посілий, зграйний вид, який віддає перевагу чистим, проточним річкам із піщано-кам'янистим дном, насиченим киснем. Активний увечері та вночі. Харчується личинками комах, червами, дрібними ракоподібними, ікрою та мальками риб. Статевої зрілості досягає при довжині 10 см. Відкладає до 100 тисяч ікринок у квітні на піщано-кам'янистому дні. Виглядає більш хижо, ніж інші види. Йорш болонський – рідкісний вид йоржа, який зустрічається значно рідше за звичайного. Ця риба обирає чисту воду з помірною течією та піщаним або кам'янистим дном. На відміну від звичайного йоржа, не любить забруднених водойм. Йорш болонський має витягнуте тіло, світліше забарвлення і виглядає більш акуратно. Зазвичай виростає до 15 см. Веде донний спосіб життя і активний переважно вночі. Харчується личинками комах та дрібними безхребетними. Його головна особливість – це чутливість до якості води. Якщо у водоймі є йорш болонський, це означає, що вона чиста і здорова. Йорш – це не просто дрібна риба, а важливий елемент екосистеми водойм. Він витривалий, хитрий і чудово пристосований до життя на дні.